за те, щоб дати на Дяківську дорогу Дяково Чепа 200 тисяч гривень, 199 900, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Це Дяково Чепа. Хто за те, щоб дати на дорогу Дяково Петрово ще 200 тисяч? Прошу проголосувати. Цю же саму Дяківську сільську раду. 199 900. Так. Хто за те, щоб дати на Чепа Дяково? Це звідти від поворота, що буде йти на Петрово і туди аж в сторону Дяково. 199 тисяч, прошу проголосувати. Чепа розпоряд. Прошу проти. Утримався. Рішення прийнято. Хто за те, щоб дати на Чорнотисово, на центральну дорогу, 199 тисяч? Прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Хто за те, щоб дати на дорогу Петрово-Дяково, 199 тисяч? Прошу проголосувати. Петрово. Там виділено 200 тисяч. Виділено 200 тисяч лише в межах села, а це за межами села. Наполягаю на тому, щоб внести і у Попове 250 тисяч для завершення тієї криші. Крім того, є ще зміни до бюджету, то, що ми з вами обговорювали, і направити на код заробітна плата для виплати премій вчителям 50%. Українській садик будемо робити. І ще раз кажу, наша каденція не кінчається. Ми будемо працювати ще й листопад місяць. Той, хто вам говорить, що з 25-го, ні, ми будемо працювати. І є у нас кошти. Є у нас кошти, і ми розподілимо на Буківський. Ну зараз то питання не проходило. По комісіям не проходило нормально. Погоджувальна рада, яка була, розійшлася, не голосувала за той садик, за ті кошти. Тому я прошу вас усіх. Рішіть ті питання, із-за чого була створена ця сесія. Ця сесія створена із-за ситуації на міжнародних дорогах у Дякові. Ми чули всі, як казала завідувача садиком чи заступник, криша паде дітям на голову, хай починають робити. І якщо, ми говорили з Михайлом Михайловичем Росоніком після сесії, якщо проблема в 20, 30 чи 50 тисяч, виділяємо все повністю, голосуємо в пакеті і розходимося. Хто хоче на вибори йти, йдіть на вибори. Буківського садика на кришу прошу проголосувати. 27. Рішення не прийнято. Тоді інша пропозиція, все-таки цих 250 тисяч направити на Черну, 200 тисяч на Черну. Королева-Черна. А хто розпорядник? Королева чи Черна? Королева. Хто за те, щоб туди направити кошти, прошу проголосувати. Проти? Утримуюся. Рішення прийнято.